далі зупинилось, в тому числі є позитивна динаміка на вихідні дні. Станом на 6.11 у лікувально-профілактичних закладах області на стаціонарному лікуванні знаходилось 297 пацієнтів з підтвердженим діагнозом та 590 хворих з підозрою. Для надання підтримуючої кисневої терапії за наявності тяжкої гострої респіраторної інфекції в області було 770 ліжок, забезпечені централізованою подачею кисню. Далі також проаналізую і зупинюсь на декілька хвилин. Це 681 ліжко в лікарні першої хвилі та 89 в лікарні другої хвилі. Так, на виконання постанови 923 плануємо розвернути ліжка кисневі до 80%. Станом на ранок на 19.11 зберігається стабільна складна ситуація. В стаціонарах області знаходяться 343 пацієнта з ковідом і 568 пацієнтів з підозрами. Якщо взяти 6.11, то ми бачимо, що кількість пацієнтів, які були з підозрами, декілька зменшується, а люди, які безпосередньо вже підтвердилися ковід, збільшуються. На сьогоднішній ранок, на 9.11, в стаціонарах лікується 343 пацієнта ковід. Самі більше, де знаходиться пацієнтів, 49 інфекційна лікарні ковід, підозри 32. Лікарні інтенсивного лікування міста Кременчук 37 ковід, підозри 10. Лікарні інтенсивного лікування міста Горішні Плавні 15 ковід, підозри 35. Лікарні інтенсивного лікування Лубни 36 ковід, підозри 46. Миргородська ЦРЛ 11 ковід, підозри 86. Гадячка ЦРЛ 5 ковід, підозри 52. І слід зазначити, що це підозри, це майже 60-70% з підозрами перейдено ковід. Лохвиця 7 ковід, підозри 29. Зіньковська ЦРЛ 16 ковід, підозри 61. Третє місце клінічна лікарня Полтава 49 ковід, підозри 44. П'ята лікарня Полтава 8 ковід, підозри 40. Лікарня перша лікарня Багаєцького міста Кременчук 36 ковід, підозр 15. Лікарня МВД 32 ковід, підозр 10. Як ми бачимо, ситуація напружена, складна.